Близько 50 медиків-волонтерів із штату Канади почали оглядати пацієнтів у Мукачеві. Більше сотні містян звернулися сьогодні до лікарів всього лише за 2 години прийому. Люди кажуть, прийшли проконсультуватись та отримати поради закордонних фахівців. І додають, приємно вражені дружньою атмосферою, що тут панує, та привітним ставленням закордонних спеціалістів. Відношення взагалі ще там з вулиці просто шикарне. Я якось так аж захвилювалася, так приємно і так гарно, і так вразилося, що було б у нас так. Відношення перфектне. А завтра хочу привезти ще сина, онука сюди. Різниця є в відношенні до, ну, до пацієнта, до як от вони сприймають відношення до дорослих, до дітей. І, ну, все пояснюють, заспокоюють. Обстежують краян стоматологи, хірурги, невропатологи, окулісти, сімейні лікарі. Привезли на Закарпатті устаткування, яке дозволяє якісно здійснювати діагностику та лікування. До прикладу, зір перевіряють за допомогою сучасного портативного авторефрактора. Ми визначаємо проблеми з гостротою зору. Цей пристрій називається авторефрактор. Він використовується для діагностики зору. Ми маємо портативний, який ми можемо брати з собою в різні країни. Ми перевіряємо зір і потім підбираємо окуляри, якщо потрібно. Пані Андрея – сімейний лікар. За 2 години вона оглянула вже 15 пацієнтів. Розповідає, на Україні вдруге. До цього була в Перу, Панамі, Уганді та Албанії. Я була тут, коли навчалась в коледжі. Люблю бути на Україні, тут дуже дружні люди. Коли дізналась, що міжнародна місія буде їхати на Україну, також захотіла поїхати. Люди звертаються з багатьма проблемами. Деякі приходять з проблемами слуху, деякі скаржаться на біль. Інші ж мають проблеми з очима, в кожного по-різному. Медики-волонтери працюють у рамках міжнародної місії Operation Renewed Hope, яка вже побувала в 45 країнах світу і нині вперше у нашій державі. Заснував спільноту у 1991 році Ян Мілтон, який наразі також приїхав на Закарпаття. Мета такого проекту – підтримувати здоров'я населення в регіонах, які потребують гуманітарної допомоги. Наші лікарі працюють тут, щоб допомогти людям не лише виписати ліки. Всі обстеження та все, що ми робимо з метою подальшого лікування людей у місцевих лікарнях, щоб допомогти людям, якщо можливо. В Україні з міжнародною місією лікарів співпрацює благодійний фонд «Доторкнись життя». Закордонним колегам допомагають і вітчизняні фахівці. Вони зацікавлені і тут, в Україні, також розгорнути свою діяльність. От наш фонд проявив бажання допомогти їм цим. От тим більше в галузі здоров'я в Україні є потреба для населення. Тому ми вирішили запросити їх. Із закарпатцями іноземці спілкуються з допомогою перекладачів. Безкоштовний огляд у Мукачеві проводитимуть впродовж тижня. Тому всі охочі можуть звернутися та проконсультуватись у закордонних фахівців. Злата Лакатош, Станіслав Бабуський, Сіріус Ньюс.